що ви можете сказати про ситуацію, коли у солдата почесної варти впала зброя? Ну, він все-таки вернувся і дав должность, що все-таки похлопав його і не зробив так, як на виборах Янукович убрав їх і більше не видно було тих хлопців. Він все-таки пішов, підійшов до солдата, все сказав так, як має бути. Ну, а тебе жарком було, або що? Без поняття, як то може стати. На доброму було, сонце на нього приїздив, вже переживав, то впало. Що? Що там може йти бути? Я то не так. Що ви можете сказати про ситуацію, коли у солдата почесної варти впала зброя? Ну це знак хороший. Хороший знак. Ми самим вам не зробили. Ні, сонячні лучі зійшли. Це ні, може щось мусяло погано. Ні, солдат. Ні.